Привіт! Давайте разом із Аланчиком зробимо надзвичайно цікавий дослід для дітей «Лавова лампа» або ж «Вулкан». Це надзвичайно цікаво та захоплююче. Я впевнена, ваші дітки будуть дуже задоволені. Давайте зробимо це разом. Привіт, друзі! Ми сьогодні робимо експеримент. Нам потрібна олія, краситель і це що? Також краситель. Також краситель. Ще треба і таблетка, яку не можна їсти лише для експериментів. Так, обов'язково. І піпеточка. І піпеточка. Так. Піпеткою треба краситель набрати. Аланчик піпеткою набирає краситель та воліє його. Ось так. Червоний колір. Давай. Більше буде у нас таких кольорових кульок, тим буде цікавіше. Так опускається. Цей процес дуже захоплюючий для дитини. Кольори ви вибираєте, які подобаються вашому малюку або які є у дома. Це дуже захоплююче навіть спостерігати, як ці кульки опускаються. І дитина у вас зайнята. Досить цікаве заняття. А зараз спостерігати? Дуже буде класно. Тепер треба кидати цю таблетку. Забери ручку. Класно. Вона забирається наверх, падає, а потім піднімається. Внизу так класно витягається. Ось так. Дуже цікаво. Вавсти. Тут багато бульбашок. Злітались. Можемо ще кавнути чуть-чуть. Чим більше ви накапаєте кульок, тим більше їх буде у вас так. Ставтесь на мій канал і лайки ставте. Чекаємо наступних експериментів. Чекайте наступних експериментів. Пишіть коментар експерименти. Які хочете побачити від Аланчика, які так? Які хочете Аланчика побачити.